покажите. Где? Она, ну... Они были вашими оппонентами во время предвыборной кампании. Да. Они передали какие-то намерения вам об увольнении или, возможно, о каких-то там вашей критике? Не, ну смотрите, я вообще в критике нормально. Это живой человек. Я сам критиковал. Поэтому я считаю, что это нормально. Но я не знаю, Виктория, я не знаю, кто это такая. Виктория со мной сегодня познакомилась, первый день. Головой мы, кажется, да, ну. Ну, выражали ли они критику или... В мою сторону? Я, знаете, уже... Мы выражали в разное... Да. А чем вам я не нравлюсь? Чего? Вы гарантка цитируете, вы против... Сказали, что вы малорос. Виктория Викторовна сказала, что... Я малорос? Вы серьезно считаете, что я малорос? Я так не рахую, я просто на той момент підтримую Порошенка. На той момент я був малоросом, а то зараз виправився, став українцем. Я просто хочу сказати, ви гарант Конституції, ви маєте право гарантувати всім Конституцію. Тому у всіх є право на прийдеться вам якось виживати. Зі мною, з малоросом. Я думаю, Володимир, ви доведете, що ви не є малоросом, і ми будемо співпрацювати, і дійсно... Головне, знаєте що? Головне, що ви довели, що ви не є... Я цього року була проти Януковича режиму. Молодець. Тому повірте. По Януковичу вже нема. Зараз ми говоримо про мене, про малороса. Так ось, давайте з вами домовимось, що це ваша задача довести, що ви українець. Тобто? Так, я українка. А за мене народ, мене народ поки що обрав. Я теж обрана народом, тому давайте сьогодні не переходити на цю позицію. Як скажете? Як скажете? Якщо з'ясовувати зараз ці стосунки. Чому людина, чому людина задала самоврядування? Ми вам взагалі не цікавить, що вам говорять, да? Я до того, що можете критикувати. Про що ви кажете? Ну, дякую. В'ячеслав, а його підлеглий. Что я сказал? Против. Правильно. Мы же не можем казнить. Вопросов нет. Нормально. У нас, відповідно, до Конституції є право. Так, перейдіть, давайте розговоримо, як люди з вами, звичайно. Що ви в кожній речі, згідно закону, згідно Конституції. Ми знаємо всі наші права. Ми просто говоримо. Людина спрашує, вас влаштовує вже малору? Так. Я не сказала, що влаштовую. Сьогодні є президентом України. Я законослухняна громадян України. Все, тому виконую закон. Давайте працювати. Добре? Добре. Дякую. Що пан Воронченко вас не устраивает? Устраивает. Одно еще устраивает. Отдельно таки сил. Да. Что мы сейчас сделаем линейку, на которую вы поставили, модернизация связочки. То есть все грузовые отряды основные будут уже апробированы. Владимир Александрович, можно еще один вопрос? Да, как вы относитесь к перевыборам в местные советы досрочные? Зарано говорити. Давайте ці вибори пройдемо. Ну, в принципі, я думаю, що багато міст України потребують цього перезавантаження. Ну, я так думаю, чесно кажучи. Спасибо. Подивимось. Може, це забагато виборів для людей у такій невеличкій території. А може, і нормально. Вирішимо після виборів. Спасибо. Дякую.